У Івано-Франківську намагаються легалізувати заробітну плату. Завдання номер один – спонукати бізнес до офіційного оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Принаймні, це ключова теза комплексної програми заходів. Її спільно реалізують органи місцевого самоврядування та податківці. З цього приводу системно-роз'яснювальну та контрольно-перевірочну роботу вони уже проводять серед підприємців. Це один із способів міської ДПІ ефективно протидіяти тіньовій економіці та виплаті зарплат у конвертах. Фахівці зазначають, цим зловживають готельно-ресторанний бізнес, заклади охорони здоров'я та будівельні компанії. І попри це уже прослідковуються певні зрушення у сфері офіційних виплат заробітків. Зокрема, виявлено понад 300 трудових нелегалів, яких потім офіційно працевлаштували. Відтак, міський бюджет додатково отримав 38 тисяч гривень ПДФО. По оперативних даних за перший квартал поданої звітності ми маємо зниження. Кількості тих суб'єктів, які виплачують нижче мінімально встановленого рівня законодавством. Ми маємо все ж таки зниження кількості незареєстрованих, але думаю, що робота нас впереді ще чекає. Податківці запевняють, з початку року до місцевого бюджету вдалося мобілізувати понад 176 мільйонів гривень, а це на 10% більше, аніж торік. Представники місцевої влади схиляються до того, аби позитивну податкову віддачу демонстрували усі сектори місцевої економіки, у тому числі, що стосується ПДФО. Відтак має пожвавити роботу відомча комісія з легалізації зарплати. Якщо за підсумком минулого року ми бачили досить добрі позитивні зрушення в цьому напрямку, саме Івано-Франківську, ми ставили його за приклад, то за підсумком першого кварталу ми цього сказати не можемо. І мені дуже прикро буде доповідати саме про такі результати. Основним завданням для нас всіх буде спрямувати свої зусилля на те, щоби при мінімальному витраченому ресурсі зробити максимальний ефект, а не просто займатися тим, щоб перевіряти все підряд і як завгодно, заважати людям працювати і не давати потрібного ефекту. Комплексну програму заходів з легалізації заробітної плати Івано-Франківська обласна влада затвердила ще у березні. Підсумки роботи комісії з протидії тіньовій економіці регулярно перебуватимуть у порядку денному колегії облдержадміністрації. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.